Жваву дискусію на засіданні 50-ї сесії Дніпровської міської ради викликала петиція щодо перепідключення тепломереж лівого берега назад до постачання від Придніпровської ТЕС. Тему вже не раз обговорювали упродовж місяця, проте окремі депутати та активні мешканці знов принесли її у сесійну залу. Петиція була написана після того, як у нас на під'їздах з'явилися об'явлення про те, що поставщик тепла у нас змінен, КП «Комунергосервіс» передал свои полномочия КП «Теплоэнерго». Сейчас люди будут платить 781 гривну за гигакалорию, а так им по «Теплоэнерго», по этим газовым котельням придется платить 1570 гривен за одну гигакалорию. Профільні представники пояснюють, у переведенні людей на послуги КП «Теплоэнерго» була низка причин. Наше заключення, трубопровод знаходиться в аварійному стані, вивод, переключення населення лівобережної частини города на тепловую энергию КП «Теплоэнерго» – это вынужденная мера для предотвращения возникновения техногенной катастрофы крупного масштаба в отопительный период и, самое главное, не оставить население без тепла. Я не буду сказать, что я пророк или так у меня было видение, но в действительности сейчас есть официальное письмо от ДТЭКа о том, что с пятницы Приднепровская ТЭЦ закрывается. Я понимаю, что лучше платить 700, чем 1400. Но только разницу, кто платит. А платят все горожане, потому что мы доплачивали весь город в отопительный сезон 60 миллионов гривен. За словами міського голови, призупинення роботи Придніпровської ТЕС пов'язане із імпортом дешевої російської електроенергії в Україну. Крім того, в п'ятницю має відбутися засідання Національної комісії щодо затвердження єдиного тарифу у розмірі 1400 гривень. Тільки завдяки діяльності міського голови і розуміння керівництва ДТЕК вдалося зберегти роботу одного блоку для того, щоб забезпечувати теплом. Але ви всі розумієте, що це те, що відбувається, воно не таке радужне, як здається. По-перше, хочу сказати, що нема ніякого надлишкового тепла. Те тепло, яке подається до мережі, це тепло, яке виробляється на Придніпровській ТЕС і відбирається потужність у турбіни. Серед інших рішень депутати підтримали звернення до Верховної Ради щодо припинення дії нещодавно прийнятих законів про ФОПи. Підприємці міста зібрали більше 2000 підписів і виступають проти тотальної фіскалізації. За прогнозами експертів, через збільшення витрат, передбачених законом, половина ФОПів закриється. По оцінкам експертів, втрати місцевих бюджетів становлять до 10 мільярдів гривень в рік. Потери Пенсионного фонда Украины составят до 15 миллиардов в год. Общие бюджетные потери будут составлять не менее 25-30 миллиардов в год без какой-либо компенсации с другой стороны. Депутаты довго обговорювали формулювання самого звернення. Зрештою проголосували за пропозицію по суті. Вслед за другими городскими советами других территориальных громад мы тоже выразили свое мнение по поводу того, что предпринимателей, наверное, не стоит обижать. Наоборот, снижение фискального давления позволит им развивать свой бизнес, а не наоборот увеличение этого фискального давления. Наступне звернення до центральної влади стосується поглиблення децентралізації. Депутати просять, аби в Києві змінили законодавство щодо охорони культурної спадщини та надали в цьому питанні більше повноважень виконавчим органам міських рад. Мається на увазі погодження будівництва та певних програм в історичній частині міста, надання дозволів на земельні роботи та розміщення реклами. Ситуація була парадоксальна. По полгода, по году лежать в Міністерстві культури розрішення на розміщення реклами на об'єктах центрів. Підтримали також і звернення щодо змін у держбюджет, адже прийнятий кошторис країни зменшує доходи місцевого самоврядування. Депутати переконані, передбачений місцевим бюджетом ресурс не дозволить органам місцевого самоврядування виконувати власні та делеговані повноваження, унеможливить надання послуг громадянам, зокрема у сфері медицини, соціального захисту і освіти. Крім того, проголосували за петицію щодо патрулювання спальних районів міста силами поліції та Нацгвардії. А ще ухвалили правила дотримання тиші. Тепер найбільш масштабні концерти, фестивалі та розважальні заходи, де використовують потужну звукопідсилювальну апаратуру, відбуватимуться на Монастирському острові до 10-ї вечора. На площі Героїв Майдану та у парку Глоби шуміти можна буде до 8-ї вечора. Водночас забороняється гучна музика після 22:00 на кораблях, в автомобілях і будинках, а також співи та гра на музичних інструментах. У нічний час забороняють рух автотранспорту та мототехніки, які перевищують допустимий рівень шуму. Георгій Марков, Олександр Височин, новини 9 каналу.